Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета з серії Збройні Сили України. Українська бавовна Лелека 100. Це вже друга монета з, так би мовити, під серії Українська бавовна. Присвячена вона багатоцільовому безпілотному авіаційному комплексу Лелека 100, який розроблено вітчизняною компанією «Девіро». Він є надійним захисником нашого неба, виконує розвідку та підтримку оборонних операцій. Цей безпілотник став незамінним інструментом для повітряної розвідки та коригування вогню артилерії. На аверсі монети змодельовано стилізоване зображення з монітору керування польотом безпілотника «Лелека-100», де на степових дорогах відображені виявлені ворожі цілі – танки. У центрі абрис планера комплексу, який втілює технологічний прогрес та інноваційний потенціал України. Внизу ліворуч малий державний герб України, праворуч номінал монети – 5 гривень. Внизу по центру напис «Україна», рік карбування монети 2024 та логотип монетного двору НБУ. Гурт монети рифлений. На реверсі зображено планер розвідувального комплексу в польоті. Над ним стилізований абрис птаха Лелеки, що символізує мир та спокій, які забезпечуються завдяки пильності Лелеки 100. У нижній частині композиції вид земної поверхні з умовною схемою візуалізації досліджень маршруту польоту, що віддзеркалює стратегічне бачення та планування. Стилізовані вертикальна і горизонтальна шкали символізують здатність комплексу визначати координати цілей і коригувати вогонь артилерії. Ліворуч унизу, паралельно безпілотнику, розміщено напис «Лелека 100». Тираж монети – 75 тисяч штук. Вийшла вона 22 липня 2024 року і реалізовувалась в онлайн-магазині НБУ по 121 гривні. Чудова пам'ятна монета, а вам подобається ця серія? В цьому році восени має вийти ще одна монета з цієї серії, яка буде присвячена БТР-4Е «Буцефал». На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.